Україна розраховує, що Молдова буде брати активну участь в створенні платформи по деокупації Криму. Про це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Кишинева. Він подякував Молдові за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України і нагадав, що Київ також підтримував Кишинів в питанні придністровського врегулювання. Дмитро Кулеба, я дуже вдячний Молдові за послідовну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Україна так само послідовно завжди підтримувала Молдову в питанні придністровського врегулювання. І ми будемо і надалі спільно працювати над проєктами і зусиллями, які сприятимуть відновленню територіальної цілісності наших країн. І в цьому контексті я сьогодні поінформував свого колегу про українську ініціативу щодо створення Кримської платформи. Ми розраховуємо на активну, конструктивну участь Молдови в цьому форматі.